Цим проєктом закону пропонується продовжити практику надання фінансової підтримки телерадіокомпаніям, що функціонували на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і надають інформаційні послуги. Тобто реалізація законопроекту у разі його прийняття не потребуватиме додаткових коштів з державного бюджету. Підтримка державою телерадіокомпаній, що мовлять на Крим, означає лише те, що за ці кошти будуть покриватися витрати на супутникове мовлення на Крим, на оренду приміщень для студій, які розміщені в Києві, також на придбання деякого обладнання і особливо для виготовлення українського контенту для Криму. І, що особливо важливо, бо цього контенту ніде немає, кримсько-татарського контенту для цього телебачення. Підтримка цього законопроекту є надзвичайно важливою з точки зору нашої боротьби в гібридній війні проти агресора і донесенню інформації на окуповані території. Прошу проголосувати і підтримати наших побратимів кримських татар. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Голосуємо. – 244 – за. Рішення прийнято. Вітаємо вас, колеги.